Негода, яка була напередодні у столиці, спричинила чимало незручностей користувачам громадського транспорту через обледеніння контактної лінії. Тролейбуси стояли ледь не по всьому місту. Ну і трамваї теж там були проблеми. І от зараз з нами на зв'язку перебуває Олег Грищак, це речник «Київпастрансу». І він якраз його розпитаємо, як довго доводилося визволяти тролейбуси, яка на сьогодні ситуація. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, по ситуації з електротранспортом напередодні, якщо можна по цифрам, так, скільки тролейбусів стояли через ось це обледеніння електромереж, і яким чином сьогодні рухається транспорт, електротранспорт? Дивіться, я вам скажу так, що навіть це дуже складно математично обрахувати, скільки в нас стояли тролейбусів, оскільки ну, ледь не кожен в той чи інший момент свого руху маршрутами відчув певні затримки в русі. І я навіть скажу, що це стосується навіть не тільки проблем із контактною мережею, а й загалом з наслідками тієї негоди, яка була в місті. Тобто були непоодинокі випадки аварійних ситуацій між іншими учасниками дорожнього руху, якісь, можливо, ДТП. Ну, неможливо, а цілком конкретно. Просто приватні автівки навіть могли просто втрапити в аварію, і через це міг затримуватися рух транспорту, затори, як завжди. І якщо десь стоять тролейбуси, то інші не можуть їхати. Тому загалом ситуація була доволі масштабна. А загалом можете сказати, скільки у нас тролейбусів, щоб розуміти, бо ви сказали, ледь не кожен тролейбус напередодні, ну, мав якесь незначне там ускладнення в русі? Вибачте, щось погано чутно. Скільки загалом тролейбусів в Києві, бо ви сказали, що ледь не кожен тролейбус напередодні мав якісь ускладнення? Русо не було, можна сказати, вчора тролейбусу, який би, наприклад, не спіткали би затримки руху. Я це зрозуміла. Так, а по кількості можете сказати, там 200-300 тролейбусів виходили вчора на маршрути? Пане Олеже, є зв'язок у нас? Ви мене чуєте? Так, мабуть, перервався зв'язок. Олег Грищук, речник «Київпастрансу», був з нами на прямому зв'язку. Бачиш, ну, вчора була велика проблема, я так розумію. Вчора у нас яке число було? Сьоме. Восьме. Восьме. Восьме грудня. Життя йде, і все скоро.